Як навчити хлопчиків бути хлопцями, а дівчат – дівчатами? Як виховати в дітей повагу до представників іншої статі? Відповіді на усі ці питання мав дати методичний день, який провели педагоги дитячого садка номер 22. Хлопчики та дівчатка не кращі і не гірші одне за одного, переконані освітяни, просто вони різні. У них по-різному організовано психічні процеси. Дошкільнята неоднаково ставляться до вибору друзів, граються та спілкуються. Ось чому важливо навчити дітей усвідомлювати свою відмінність від іншої статі і відповідно поводитись, кажуть в дитсадку. І методичний день пронизаний проблемою гендерного виховання. Гендерне виховання дітей дошкільного віку, в принципі, в першу чергу покликане на підготовку дітей до проживання соціальних ролей в майбутньому. Що це означає? Тобто що? Турботливого сина, доньки, вірних гарних друзів, онуків, внучки онука. Ми дуже багато працюємо над вихованням дружніх стосунків між хлопчиками і дівчатками. Виховуємо їх поважати, любити один одного. У кожній віковій групі дитсадка є дівчачі і хлоп'ячі куточки з певним обладнанням. Також вихователі враховують особливості представників статі, коли організовують навчально-виховний процес. У методичний день в низці груп пройшли цікаві інтегровані заняття, в ході яких малюки намагалися зрозуміти, якими їм належить бути, щоб стати подібними до казкових принців та принцес. А що хлопчик не повинен робити з дівчатками? Як з ними не можна? Не битися. А ще? Не ображати. І не видирати. Не видирати що? Іграшку. Дай пораду всім хлопчикам, що можна говорити дівчаткам, щоб дівчатка не ображалися, а чого не можна? Не можна їй говорити, що вона некрасива. Хлопчикам не можна ще робити, обзиватися, битися. Дружите ви між собою? Так. Да. А як ви один до одного ставитесь? Хорошо. Хлопці вам уступають місце коли-небудь? Так. Да. А коли? Коли ми йдемо мити руки. І коли ми сідаємо до столиків. А дівчатка щось з свого боку роблять хороше для хлопців? Так. А наприклад, що? Ведуть себе хорошо і не б'ючи. Справжньою прикрасою методичного дня стала загальнодитсадкова літературно-музична розвага. Її учасники побували у країні, де є вулиця Ввічливості і проспект Охайності. А живуть в цій країні леді та джентльмени, на яких так прагнуть бути схожими вихованці дитсадка.